Всім привіт! Хочу вам показати 5 модів, можливо, яких ви взагалі не бачили і за які не знали, але я їх вже використовував у своєму ігровому процесі і, можливо, ви їх в мене на каналі могли бачити. Скачати ви їх зможете під відео в описі. Ну і так, поїхали. Перший з модів – це мод, який дозволяє нам купляти будь-яку техніку БУ, тобто вживану, і вона вже буде з деяким пробігом. От вибираємо комбайн, у нас тут є Бізон, самий стандартний простенький комбайн в ігрі. Тут є состояння і пише прям завода. Можна взяти БУ, і ціна менша є. Да, це можна так купити з меншою ціною. Менша ціна, здається, на 20%. Я приблизно висчитував. Так, 20%. Нажимаємо купити. І ми отримуємо нашу техніку. І ось що ми бачимо. Шкала ремонту. У нас, тобто комбайн уже зношений. Топливний бак заправлений не повністю, і час напрацювання вже пише 5 годин. І от що хочу сказати, що ці цифри можуть бути по-різному, тобто вони рандомно міняються. І от вигода цього мода, того, що можна купити якогось трактора, комбайна або інші агрегати за дешевшою ціною, ну, потім їх відремонтувати, і вони, в принципі, стануть знов справними повноцінно, але продати ви їх зможете за дешевшою ціною, тому що вже він, крім вас, десь напрацював якийсь відповідний час. Цей мод, я вважаю, дуже цікавим і потрібним, він бомбезний. Модифікація номер 2 теж буде незамінною для всіх. І вона пов'язана із тригером ремонту техніки, а саме зараз я вам покажу. Бувають, я думаю, часто такі випадки, що ви заїжджаєте якимсь транспортом в зону ремонту і от хочете поладити от жатку, наприклад, а у вас засвічується комбайн. І треба комбайна вимістити з цього тригера, щоб там залишалась одна жатка. Так цей мод нам допоможе, скажімо, вибирати кнопкою Tab, ви можете змінити ось до, нажати Tab і поміняти на жатку або комбайн, або на інші прилади і техніку, яка буде стояти в зоні. І це набагато спрощує і робить кращою цю процедуру. Мод номер 3. Я думаю, ви раніше стикались з такою штукою, заходите в будинок, хочете нажати R, так як ця кнопка буде в нас допустима, і вискакає табло, що персонаж не втомився. Так, тепер з даним модом, після того як ви зайдете в свій будинок і нажимаєте букву R, ви можете спати в ньому і тим самим перемотати час. Ось дуже цікаво і дуже бомбезна штука, особливо якщо ви щось посіяли і ждете, щоб воно виросло. Це дуже сильно допомагає. Ця модифікація просто має бути в кожного, я так думаю. Модифікація номер 4, яка теж дуже цікава. І так, заходимо в пункт статичні об'єкти і прочее. І купляємо ось цю цікаву річ. Зараз вам покажу, що можна буде робити. Ставимо неї на своїй ділянці. І ми отримуємо ось таку лопату, якою можна садити дерева. Після чого підходимо до палети з саджанцями і клацання миші. Набираємо 10 саджанців і все. На своїй території можна садити дерева. І не треба купляти сажалки. Я думаю, ця модифікація, ну, просто теж незамінима і повинна бути обов'язково у вас, оскільки купляти сажалку за 26 тисяч не всім хочеться, а от цю річ всього за 3 тисячі можна купити. Мод під номером 5 я вирішив зробити ось такий набор візків. Да, вони не скриптові, хоча ось цей візок, наприклад, взяти його,
Він, ну, унікальний за своїм геймплеєм. Її можна ремонтувати всю техніку, просто під'їхавши, ось до, нажимаємо R, і от можна повалити, що хоч. Все, що треба нам, під'їхати до якоїсь техніки. Керується вона, ця повозка, ну трошки дивно, ну нічого страшного, привикнете. Після чого нажимаємо E, виходимо, і R кнопку, і все. І можна настроїти, повадити, різне зробити. Інший візок, такий старий, ржавий, в ньому можна возити абсолютно всі продукти. Зерно, там пшениця, буряки, картопля, все можна возити. Висипається просто мишкою вперед і все. Наступний возик, ємність для води і інших рідин. Потім ось такий, на якому можна закріплювати взагалі вантаж якийсь. Будь-то ви набрали дров, наприклад, наскладали таку кучку і хочете їх привезти. Або якусь Останній палят. Возик, це аналогія ось цьому, тільки він просто виглядає новесеньким. Ну ось такі 5 модифікацій, я надіюсь, вам вони були цікаві. Скачувати ви їх зможете в мене під відео в описі. Дякую вам за перегляд, до побачення.